справа мерця. В апеляційному суді Володимиру Карплюку мали обрати запобіжний захід. Запахло горілим. У Вишневому жителі скаржаться на сморід у повітрі. Активні та незалежні. У Броварах людей з вадами зору вчать плавати, танцювати і робити масаж. Про це і не тільки далі у випуску. З вами я, Діана Набокова. Вітаю. З 9 листопада в Україні через пандемію COVID-19 в лікарнях припинили проведення планових госпіталізацій та операцій. Прийматимуть виключно хворих у невідкладних випадках та пацієнтів із коронавірусом. Ця норма діятиме на території регіонів з помаранчевим рівнем небезпеки від початку адаптивного карантину. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. У нас припинені планові операції, планова госпіталізація. Крім тих операцій і тих госпіталізацій, якщо говорити загальними умовами, які, скажімо так, по життєвим показах обов'язкові до виконання. Це ті ж і онкозахворювання, це ті ж пологи, це решта операцій, оперативних втручань і госпіталізацій, які неможливо відтермінувати. Справа мерця. У Київському апеляційному суді мали обрати запобіжний захід колишньому міському голові Ірпеня Володимиру Карплюку. На кілька попередніх засідань Карплюк не з'явився. Навіть розглядалося питання про примусовий привід обвинуваченого у суд. Чи прибув екс-голова цього разу? Дивіться у сюжеті. Київський апеляційний суд. До зали заходить колишній міський голова Ірпеня Володимир Карплюк. Через карантинні обмеження вільних слухачів не пускають, тож за слуханням справи стежимо в коридорі. Володимиру Карплюку мають обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту по кримінальному провадженню. Мова йде про так звану справу мерця. У 2017 році Карплюк підписав угоду на мільйони бюджетних коштів з ФОПом, зареєстрованим на покійника. Він виводив кошти міського бюджету на фірму, яка пов'язана з покійником. Тобто людина померла, на померлу людину було зареєстровано ФОП, на ФОП виводилися гроші, а потім обготівковувалися і за них виконувалися роботи. Тобто фактично це викрадення міських грошей через фірму, яку не можна перевірити, власника якої не можна знайти. Проте суд вчергове переносять, адже хоч Карплюк нарешті прийшов на засідання, його захисники так і не з'явилися. Надійшло на питання від захисника. Захисник відклав судовий розгляд, розпустив, що він захворів, не може зробити судове засідання. Після оголошення про перенесення засідання Володимир Карплюк швидко йде з суду. Коментувати бодай щось по цій справі традиційно не хоче. Це маніпуляція, як і все, це маніпуляція зі сторони вашого каналу, як і будь-які інші питання. Яка саме маніпуляція? Те, що ви сказали. Дякую. Судове засідання з обрання запобіжного заходу призначили на 24 листопада. Мілена Терещенко, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Київський адміністративний суд визнав вибори у Броварах недійсними. Підставою для такого рішення став позов кандидата на голову ОТГ від партії «Голос» Андрія Саука щодо порушення з пронумерованими бюлетенями. За рішенням суду, Броварська ТВК мусить повторно провести вибори міського голови і депутатів міськради. Точна дата перевиборів наразі невідома. Нагадаємо, що під час голосування 25 жовтня у Броварах було зафіксовано кримінальне порушення. Там на виборчій дільниці під час голосування внесли унікальний номерний знак громадянина не тільки на корінець, а й на сам виборчий бюлетень. У мікрорайоні Романівка відновили роботи з будівництва дороги. Втім, її прокладають не біля будинків людей, а там, де нею не користуються, говорять жителі. Громада підозрює, що влада Ірпеня облаштовує дорогу до заплави, де розгорнуться масштабне будівництво висоток. Куди ж веде дорога з мікрорайону Романівки, дізнавалася наша знімальна група. Кілька днів поспіль тривають підготовчі роботи з облаштування дороги по вулиці Макаренка в мікрорайоні Романівка. Виконробського оперативу «Асфальтобетонник» Володимир Холодницький озвучує об'єм роботи. Робиться це перехрестя, примикання до нової дороги. Тут 420 квадратних метрів і 1542 квадратних метрів вперед. Вперед це де? По цій дорозі, по вулиці Набережній, проєкт у мене в машині. Громада довго чекала на нову дорогу, але в проєкті, який нам показує виконроб, асфальтувати планують лише одну вулицю серед приватної забудови. Інші вулиці – Яблонева, Вишнева та Аберкосова – залишили осторонь. Місцева жителька Дінна Гаман каже, що дорогою, яка вказана в проєкті, люди користуються рідко. Чому саме тут, вдоль набережної?
Эта улица, она как бы не нужна людям для того, чтобы ездили машины, потому что там выход огородов. Вот. И если за день проедет 2-3 машины, это будет, ну, это, наверное, максимально. Основна частина дороги йде в бік Заплави. Чому такий напрям, виконроб пояснити не може, адже каже, що він лише виконавець. Дороги робляться для того, щоб їздили машини. А які, куди, це вже не до нас. Ми сюди не будемо направляти ні вантажівки, ні легкові машини. Ми робимо дорогу згідно з замовленням міськради. Місцеві розповідають, місяць тому запитували у колишнього депутата по цьому округу Олександра Бурчака, куди ведеться дорога. Той відповів, що до ДОТа, який знаходиться в центрі мікрорайону Романівка. Хоча зараз вже видно, туди дорогу не ведуть. Зв'язатися з представниками міської ради нам поки не вдалося. Відомо, що облаштування дороги в Романівці коштує майже 1,5 мільйона гривень платників податків. Люди переконані, дорогу за бюджетні кошти ірпінська влада будує в першу чергу для забудовників. Вони роблять вулицю біля річки. І у громади є побоювання, що вони роблять цю вулицю, бо це єдина вулиця, яка доволі широка, де може проїхати велика техніка, строїтельна. І вони, скоріше за все, роблять дорогу до Заплави. Тобто до Заплави річки Ірпінь, щоб її забудовувати. За словами Ростема, від того, що дорогу ведуть на вузенькі набережні річки, водойма може сильно постраждати. Ширина дороги повинна бути 3,5 метра плюс по полметра бочина. От, в принципі, ви бачите маяк. И это где-то вот заканчивается 3,5, еще от него надо полметра. То есть это уже практически будут обваливаться берег речки, если будут делать согласно проекту. Рустем додає, нестійкий є ґрунт, на який стелять дорогу. Аби укріпити основу під дорожнє покриття, необхідно викопати торф. Але в такому разі зруйнуються паркани людей і їхні ділянки. Тож чоловік прогнозує, що така дорога на торф'яній основі прослужить лише декілька років. Оксана Яблунська, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд». Смердить. Жителі Вишневого скаржаться на неприємний запах у їхньому місті. За словами місцевих, у повітрі явно відчувається сморід горілого. Також люди часто бачать темний дим, який йде з труб маленьких підприємств. Що отруює життя жителям міста, дізнавалися наші журналісти. Жителька Вишневого Наталія Леоненко обурюється. У власному дворі їй нічим дихати. З одного боку сміттєпереробний завод, з якого завжди йде неприємний сморід. З іншого – СТО, на якому, за словами жінки, щось постійно спалюють. А труба з печі спрямована прямо у подвір'я Наталії. Дуже турбує загазованість повітря і, наскільки я розумію, вона йде від СТО, яке знаходиться поруч з місцем, де я живу. Постійно з труби, ну як постійно, кожен день, просто в різний час і різна тривалість, але з однієї з труб, їх там цілих три, валить дим, який наповнює повітря шкідливими речовинами. Жінка розповідає, неодноразово підходила до працівників СТО із запитанням, що ж вони спалюють. У відповідь чула дрова. Проте Наталія в ці пояснення не вірить. Запах схожий, щось технічне між, ну, як ніби продукти нафтопереробки якісь. Інколи вкраплення гуми, інколи чутно запах пластмасовий, не, ну такий дещо, але в основному такий технічний, більше як нафтопереробка. Ми теж підійшли до працівників СТО. Ті на камеру говорити відмовились, проте в особистому спілкуванні сказали нам те, що і Наталії. Вони спалюють дрова, а сморід не з їхнього підприємства. Ну, знаєте людей, що хто стопить, тут же ж частний сектор, там теж топлять дровами, я не знаю. Голова громадської організації «Захист майбутнього» Людмила Мартиненко говорить, неприємний запах горілого у повітрі – проблема всього Вишневого. Насправді ця труба – одна з 20-30 таких труб, які розміщені по місту Вишневе. А от такі труби – це малі підприємства, ФОПи, а то й взагалі незаконні. Такі от фірмочки, які спалюють непотріб. Людмила розповіла, завдяки знанню законів та своїх прав вона домоглася закриття декількох таких шкідливих підприємств. Алгоритм дій активістка розповіла і нам. Якщо ви побачили чорний дим з труби, ви відразу відчули різкий запах там резини, пластику, там іншого непотрібу, відразу викликайте 102. Маєте оформити заяву
обов'язково має приїхати слідчо-оперативна, яка має скласти протокол і зафіксувати цей чорний дим на камеру. Також ви теж не пасіть задніх і відразу знімайте це порушення на камеру. Далі слід написати звернення в міську раду або в районну адміністрацію. Там є цілий департамент екології. Вони зобов'язані виїхати на місце та вирішити проблему. Тож Наталія Леоненко збирається діяти за цим алгоритмом. Наступного разу, коли відчує сморід. Ірина Постолюк, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд». Куди далі? Жителі гуртожитку сімейного типу, що знаходиться в Гостомелі і належить Бучанській виправній колонії, ризикують залишитися без електрики та водопостачання. Нещодавно Міністерство юстиції України прийняло рішення про консервацію колонії номер 85. Керівництво установи озвучило жителям гуртожитку варіант переходу на автономне електропостачання. Однак люди побоюються, що мережа електропостачання не витримає такого навантаження. Це питання вивчали наші журналісти. Валентина Фосянова проживає у гуртожитку державної установи «Бучанська виправна колонія» вже 8 років. За свій рахунок, разом з чоловіком робила ремонт. Валентина демонструє, що вже перейшла на автономне опалення, адже нині теплопостачання у гуртожитку немає. На сьогоднішній день ось таки покупляли батареї практично всі квартири і до електрики, до щотчика. Покупляли, тому що нам дали повідомлення ще в червні місяці про те, що ми на зиму лишаємося без тепла. У гуртожитку проживають 25 сімей, більшість з них з дітьми. Відтоді, як Міністерство юстиції України прийняло рішення про оптимізацію діяльності Бучанської виправної колонії номер 85, шляхом її консервації люди бояться, що будь-який день можуть залишитись без води і світла. На сьогоднішній день нам ще постачають воду і світло, але сказали, що це може пробути недовго, більше це до середини грудня місяця. Перейшла на автономне опалення не лише Валентина, а й увесь гуртожиток. Олексій Хоменко пояснює, відтепер є ризики, що мережа не витримає такого навантаження. Сказали, робіть автономне отоплення, ну кабель як був, так і є. Часом зима прийшла, всі повключають, буде воно освітлення, не буде освітлення, неізвісно. Так само і каналізація, так само і вода, все воно місті зв'язане. Підтверджує це і Володимир Фосянов. В електрощитові він демонструє, яке навантаження йде всього на один кабель, підключений від колонії. Ось цей кабель заходить сюди весь, в щитову. Він розподіляє наші квартири всі і плюс підсобне господарство від нашого ж кабеля питаються, плюс сусідні 4 квартири. Теж від нашого кабеля питаються. От. І плюс питомник. Більше, включать всі опалення, то в нас світло, просто кабель згорить. Володимир зазначає, вони сподіваються, що питання з підключення вирішить Гостомельська селищна рада. Ми самі кабель купимо, поки щоб вони підключили. Тут через асфальт, тут недалеко щитова стоїть. То тільки, якщо вони візьмуть нас на баланс. Тим часом селищна рада поки не в змозі нічого зробити, поки рішення про передачу до комунальної власності не прийме Міністерство юстиції України. Адвокат Роман Дитикало розповідає, нині сформована процедура, згідно якої гуртожитки мають бути передані на баланс до комунальної власності населених пунктів. Власник майна, в даному випадку в особі Міністерства юстиції України, мали прийняти рішення про передачу гуртожитку відповідно до комунальної власності територіальної громади Гостомеля чи відповідно іншої громади, яка в якому знаходиться даний гуртожиток, після прийняття цього об'єкту до комунальної власності міська рада на підставі заяви людей приймає рішення про приватизацію відповідного кожному приміщення. Лише після передачі гуртожитку до комунальної власності можна буде вирішити і питання приватизації. Адже лише приватизувавши майно, жителі гуртожитку зможуть ним управляти. Поки що Роман Тетикало радить шукати контакту з Міністерством юстиції будь-яким чином. Власник зобов'язаний його утримувати. Відповідно, так сказати, відключати від електроенергії, від тепла діючий об'єкт, який вони самі не вирішили проблему, це, тут навіть питання більше до цієї структури органів влади, це саме міністерство і підконтрольні комунальні підприємства, чим до людей. Тобто їх треба на всіх рівнях, від цього підприємства до міністерства штовхати на вирішення цих проблем.
Мешканці гуртожитку вже написали кілька звернень до Мін'юсту та президента України про пришвидшення цього рішення та вирішення проблеми, але поки що відповідей не отримали. Галина Камінська, Олексій Гурінь, інформаційна агенція «Погляд». Незрячі люди активні та незалежні. Громадська організація «Онлайн» допомагає підтримати та допомогти соціальною адаптацією людям з вадами зору та іншими фізичними обмеженнями. Плавання, танці, йога, скандинавська ходьба – далеко не весь перелік, чим вони можуть займатися. Організація створена 4 роки тому у Києві, проте декілька тижнів тому розширила свої кордони. Тепер подібними активностями люди з вадами зору можуть займатися і у Броварах, розкаже більше Юлія Власенко. Василь Закревський – багаторазовий срібний та бронзовий чемпіон світу з паратріатлону. Чоловік не бачить, проте веде активну діяльність. 10 років професійно займався плаванням, згодом став майстром спорту з паратріатлону. А 6 років тому створив громадську організацію «Онлайн». Вона допомагає людям з фізичними вадами вести активний образ життя. Люди, які мають якісь вади, тобто, наприклад, зір, там ще якась вада, щоб вони не засиджувалися вдома, мали нагоду вести активний образ життя. Тому що сидячи вдома, людина деградує. Працював лише в Києві, а от зараз вже і в Броварах, і є ідеї по інших містах розвивати свою організацію. Тому що люди з вадами, і не тільки, вони є везде, вони є. І хочеться, щоб ці люди, знову ж таки, повторюся, щоб вони не засиджувалися вдома, а розвивали свої таланти, не закопували їх в землю. Учасників громадської організації вчать плавання, йоги, танців, триатлону та скандинавської ходьби. А ще вони можуть відвідати сеанси масажу та навіть пройти навчальний курс. Наприклад, Василь Закревський називає масаж другою головною справою свого життя. Люди з вадами зору роблять масаж іншим людям, звичайним людям. Да? І це можливість також себе проявити в сфері масажу. Тому що я вважаю, що люди з вадами найкращі масажисти, так як у них зір відсутній, то вони це роблять більш професійніше і краще в них це виходить. Інструктор з плавання організації Олексій Федина – український плавець, 5-разовий чемпіон та 8-разовий призер літніх паралімпійських ігор. Говорить, що спочатку не прийняв пропозицію Василя Закревського тренувати людей з вадами зору. Чесно кажучи, я як спортсмен, я просто сказав, що я не маю часу на це, тому що в першу чергу я маю представляти свою країну на змаганнях і часто буваю на зборах, і в мене є свої тренування, між якими повинен відпочивати. Але Вася, він такий настирний в нас, і все-таки він вмовив мене, щоб я хоча б раз на тиждень. Проте згодом Олексій Федина зрозумів, що тренерська діяльність навпаки його надихає і додає сил. У мене дуже багато накопичилось знань, які мені потрібно кудись передати. Так я їх зараз можу примінити тільки стосовно себе. А комусь передати мені вже дуже хочеться, знаєте. І зараз в мене є така можливість. Броварчанин Василь Притка долучився до розширення кордонів громадської організації «Онлайн» у Броварах. Говорить, що вже давно знайомий з Василем Закревським і з радістю прийняв його пропозицію. Василь до мене підійшов цього року з ідеєю, каже: «Володя, якщо є можливість, давай запустимо щось в Броварах». Таке, тому що є люди в Броварах незрячі чи слабозрячі, і їхати їм в Київ – це або їм незручно, або дуже багато часу. І було два варіанти. Перший варіант – це шукати, чекати якогось спонсора, грант якийсь і так далі, і вже під нього тоді запускати процес, можливо, якийсь там масштабний. Або варіант за кошти фізичних осіб зібратися і почати діяти вже. Чоловік говорить, для реалізації проєкту у Броварах знадобилося не більше 2 тижнів. Нині до тренувань можуть долучитися усі бажаючі. Заняття проходять в КП «Оздоровчо-реабілітаційний центр». Юлія Власенко, Олексій Гурін, інформаційна агенція «Погляд». Свято екстриму та драйву. У Бучі пройшов фінал Кубку України з мотокросу. Екстремальні змагання традиційно відбулися на мототрасі спортивно-технічного клубу «Сона». У цьому сезоні вони стали заключними. Участь у цих змаганнях взяли понад 100 спортсменів з 20 країн світу. Це були усі новини на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті погляд.тв. А ми побачимося з вами завтра. Бережіть себе.